Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на такому гарному пейзажному об'єкті поблизу Києва, де у нас є така чудова, сучасна, засклана альтанка багатьма системами. І біля мене знаходяться Олег і Віталій, які і займалися склінням цієї тераси. І вони вам сьогодні розкажуть про неї більш детально. Всім привіт. Я вам розкажу про передумови цього об'єкту, що планувалося, що ми отримали. Доброго дня. А я вже більш детально ознайомлю вас з технічними аспектами і як ми прийшли до такого об'єкту разом з клієнтом. Тому буде цікаво, не перемикайтесь, поїхали. Олег, розкажіть, взагалі, яке було бачення клієнта, чому вони звернулися до вас за склінням, чи планували вони саме розсувне скління, чи, можливо, якісь інші варіанти? Взагалі, яка була історія цього об'єкту? Основний запит замовника був наступний. В нього було приміщення, незакрита тераса, в якій треба було розмістити меблі, телевізор і мати можливість комфортно відпочивати, по факту туди заходити і відпочивати, а не перед тим, як йти туди відпочивати, прибивати там листя, пил, ну, займатися якимись підготовчими справами. Тому замовник зв'язався з нами. Була вимога спочатку інша. Він хотів невеличку терасу засклити, поставити декілька слайдингових систем і зробити таку невеличку терасу, в якій він це все зможе, ну, зробити. А по факту концепція була трошки змінена, і ми отримали результат, який клієнта дуже, дуже порадував, і збільшили фактично його терасу майже вдвічі. Тобто спочатку от це місце, де ми зараз сидимо, його не планували склити? Ні, воно було, але воно планувалося бути ззовні, на вулиці. Тобто, в принципі, цю територію як корисну ніхто не розсматривав. А в результаті з невеличкими допрацюваннями отримали невеличкий зимній сад, який дуже розширив корисну площу приміщення. Наша система «Веранда», вона з'явилася дуже вчасно якраз для цього об'єкту, тому що вписується класно в екстер'єр. І, до речі, система «Веранда» – це скляний дах. Її каркас також гарно з'єднується з іншими рослинними системами нашої компанії. Наприклад, ось тут зверху «Веранда», позаду мене «Слайдинг Смарт». Так, встановлено було три системи «Слайдинг Смарт». Попередньо замовник розглядав, щоб все по периметру встановити слайдингову систему, але раціональності в цьому не було, бо там газон і з цієї сторони також. Тому ми туди встановили глухе скління, а з цього боку, де актуально зробити провітрювання і так далі, ми встановили слайдингову систему. Вона дуже гармонійно поєднується з системою «Веранда», і вони в комплексі дуже доповнюють один одну. Віталій, ви як технолог, який конструював та проєктував цей об'єкт, розкажіть нам взагалі, наскільки це надійно, безпечно, і думаю, багатьох буде цікавити, багато скла, масивна конструкція, і наскільки це практично? Перше запитання, в принципі, з яким зіштовхнулися, це питання безпеки, тому що конструкція дійсно панорамна, вона майже повністю скляна, яка знаходиться, ну, в алюмінієвих профілях. У нас всюди по периметру використовується загартоване скло 10 мм. Воно абсолютно безпечне в використанні, воно десь в 5 разів безпечніше за звичайне скло, тому можете цілком бути впевнені, якщо у вас там якісь небезпечні елементи, там дерева, наприклад, ростуть біля вашої тераси, нічого у вас не пошкодиться від там якихось гілок чи від граду, наприклад. У використанні це цілком безпечно, можете не переживати. Відносно розмірів, да, тобто також конструкція у нас дуже габаритна вийшла, вона майже 7 метрів по довжині, 3 метри по висоті у нас по фасаду йде і 2,5 метри по глибині конструкції. Розраховано на 4 стійки, тобто це все витримує свої навантаження. Поперечні підсилені балки у нас йдуть з підсиленням обов'язково для того, щоб взимку, коли падає сніг, це все витримувало ці всі навантаження в нашому кліматі. З безпекою зрозуміло, виглядає дійсно класно, розумію, що безпечно, люди тепер також будуть в цьому впевнені, але що стосовно вітрових навантажень, стосовно дощів, злив, тому що, наприклад, осінню або восени бувають сильні зливи. Скажіть, наскільки захищена система від непогоди? В першу чергу це про панорамність, в наступну чергу це про безпеку від впливу навколишнього середовища. Так? Тобто, якщо ми беремо скляний дах, наприклад, у нас поверху по склу всюди йде подвійний контур ущільнення. Від нього нічого не затікає при сильних навіть якихось бокових дощах. Вітер там також, ну, фізично просто немає куди потрапити. Якщо це сильний дощ, всередині в системі вже інтегрована дренажна система у нас, так, тобто повністю всі труби вони сховані у нас в опорах, і ніде нічого не виступає. Також, якщо там дерева у вас є, да, наприклад, по периметру, і багато листя падає на дах ваш, там стоять сміттєвловлювачі, які утримують це листя, і дренажна система у вас цілком функціонує, її легко обслуговувати і експлуатувати протягом всього року.
Тобто, якщо встановити таку систему, то можна просто нею користуватися і навіть не обслуговувати, там, ну, мінімальне обслуговування, тобто почистити так, сміття. Так, звичайно, і все. Звичайно. Все, що за нею потрібно, це просто періодичний догляд, раз в півроку хоча б оглянути цю дренажку, щоб, в принципі, у вас все функціонало правильно. І найголовніше, і найцікавіше, що які враження замовника, що вони отримали, які переваги вони відчули, користуючись цими системами? Ну, фактично, ми цими системами даємо наступні переваги. Система веранда, вона дає багато, реально багато світла, бо в нас є стеля, яка пропускає світло, і периметр, який також пропускає світло. Інша перевага цієї системи, що взимку ми отримуємо багато світла, це світло гріє підлогу, і цей замкнутий контур дає можливість отримати комфортну температуру в цьому замкнутому контурі. І третя перевага, ну, конкретно в цьому випадку слайдингової системи, що вона дає можливість провітрити в літню пору. Ми можемо відкрити слайдингову систему і отримати провітрювання цієї всієї площі. Маємо варіативність використання цієї території, дуже комфортно. Тераса вийшла практично, гарно, візуально легка, тепла. І дуже зручно. Да, да, саме так. Ми перевершили очікування замовника. Він отримав світле, тепле провітрювання приміщення, в якому йому реально комфортно знаходитись. Тобто тераса, яка могла бути незадіяна, яка могла бути брудною, яку потрібно було постійно прибирати, а тепер вона наповнена меблями, комфортом. Вона візуально легка, естетична, гарна. Практично, ну, взагалі, в общем, тераса дуже класна. Так, вийшла. І замовник знайшов, що на цій терасі поставити, як її використати. Ну, заходячи буквально з першого кроку, видно, що господарі тут полюбляють проводити час, бо вони облаштували для комфортного відпочинку все. Телевізор є, меблі, стіл, диван, тобто це зона, якою користуються часто і планують користуватися і далі. Тому скліть свою терасу, веранду і також будете мати комфорт, затишок в будь-яку погоду. І ще у нас тут є також досить великий проєм з слайдингом. Розкажіть трішки про нього взагалі, що, як, які розміри, бо він такий немаленький. Це у нас центральний прохідний проєм в будинок, ну, на терасу, так? Він 2,90 висотою і майже 5 метрів по ширині. От. Ми тут запропонували нашому замовнику класичну варіацію, в принципі, на прохідних проємах. Це розсувна система Sliding Smart. Вона пофарбована тут в коричневий колір, який чудово поєднується з екстер'єрними рішеннями нашого замовника, в принципі, в цілому по будинку. Він максимально відчиняється, цей проєм, да? Тобто він ховається за цими дерев'яними також екстер'єрними рішеннями, не заважає в проході. На підлозі у нас поріг 12 мм висотою, цілком комфортний в переході, тому замовник дуже задоволений цим рішенням. Якщо хтось не зрозумів до кінця, що значить 12 мм пороху, це значить те, що він досить маленький і він не заважає абсолютно проходу. Тому не перешкоджає виходити, заходити, дітям бігати буде комфортно. І також розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви склили цей об'єкт? Чи були якісь складнощі, чи все пройшло гладко, чи щось десь були якісь нюанси? Ну, якщо в цілому, в принципі, тут нічого складного не було, за винятком примикання пристінного профіля самої веранди до фасаду будинку. Да? Тобто цей центральний профіль, який несе в нас частину навантаження по даху. Да? Тобто там утеплювач у нас, шар утеплювача на стіні, до якого ми безпосередньо не могли закріпити наші профіля. От, тому доводилося це все прорізати, робити якісь там проставки дистанційні, да? Щоб була жорстка основа безпосередньо під цей профіль. А так, загалом, в принципі, тут як таких нюансів не було. Мабуть, тому що ще, ви казали, підлога досить рівна, так? Так, безпосередньо, да. На цьому об'єкті у нас вийшло так, що підлога була практично без перепадів, тобто навіть на такій досить великій площі у нас там не суттєві перепади по підлозі. Але, в принципі, якщо у вас на вашій терасі є проблеми з цим, то ми готові їх вирішувати, тому що наші системи, вони також справляються з певними нюансами по перепадах. Олег, Віталій, дуже вдячний вам, те, що ви нас привезли сьогодні на такий класний об'єкт, те, що домовили з замовником. І господарям окрема вдячність, те, що ми могли зробити цю зйомку. І ще раз дякую вам, те, що робите таку красу. Вам також дякуємо. Якщо у вас тераса будь-якої складності, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Компанія «Віман», шукайте нас в Інстаграмі, в Фейсбуці. Працюємо по Києву та Київській області.